Вітання! Це «Наші гроші», мене звуть Денис Бігус. І дивіться, яка ситуація. В нас зараз час коронавірусу. Всі говорять про коронавірус. І минулий рік говорили теж переважно про нього. Міністерство охорони здоров'я теж оцінюють частіше за все крізь призму корони. Але є момент. Інші хвороби нікуди не поділись. Ми звернули увагу на закупівлю ліків від смертельних хвороб, на держпрограми. А точніше на те, що ці ліки не закуповувались. Гроші були, але політичні ігри не дозволили їх витратити. А мова йде, наприклад, про ліки від онкології. А, бачите, МОЗ встав на паузу, а рак – ні. Пане Максим, доброго дня. А як ви оцінюєте роботу міністерства за минулий рік в сфері закупівель? Все дуже добре. Просто вот сидишь и думаешь, где взять на следующий месяц препарат. Потому что в чем-то в еде, во всем себе отказываешь, потому что понимаешь, что нужно платить за эти лекарства, потому что без них ты не выживешь. Торік Вікторії діагностували хронічний мієлолейкоз. Це рак крові. Хвороба невиліковна, але при правильному і постійному лікуванні з нею можна жити довго і повноцінно. Правильне і постійне лікування для Вікторії – це щодня приймати пігулки. Дуже дорогі пігулки. Мені нужно 3 упаковки в місяць. 45 тисяч гривень в місяць. Тобто без нього я просто не зможу, без цього препарата. І я п'ю зараз дозу, мне в дозе нужно 600 мг, я пью сейчас 400 мг. Так как у меня на 600 мг денег нет. Препарат Вікторія мала б отримувати безкоштовно. Лікувати онкологію, як і ще понад 3 десятки важких діагнозів, має держава. Але ключове слово «має». Отут ви цілком логічно можете припустити, що паніка надмірна, тому що потрібні для Вікторії пігулки просто під кінець року закінчилися, і нова партія от-от підійде. Гроші ж на неї були. Але ні, закінчилися не тільки ці пігулки, і закінчилися вони не під кінець року. Тож, за 2020-й номінацію «Провал року» отримає цілком заслужено Міністерство охорони здоров'я. Воно спромоглося настільки провалити державні закупівлі ліків, що зараз ми будемо говорити не про розтрати та схеми на рекордному бюджеті у майже 10 мільярдів, а про банальну бездіяльність. Мені не подобається ця робота, бо дуже багато грошей було повернуто в бюджет. При тому ми бачимо сьогодні невистачання ліків для хворих, для онкохворих. Тому назвати це задовільно важко. Все дуже добре. А поки ми ще не почали, хочу подякувати усім, хто не тільки дивиться наші відео, а й підписується на наш канал. Це кнопочка така тут знизу під відео. Завдяки цьому ми знаємо, для кого працюємо. Березень 2020-го. Світ шукає порятунку від нової пандемії, екстрено розгортаються госпіталі, фармацевти включаються в пошук вакцин і ліків. Тим часом в Україні шукають не спосіб зупинити коронавірус, а міністра, який зможе протриматися на посаді більше місяця. Я, Степанов Максим Володимирович, усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові. Одразу після призначення Степанов рішуче кидається в боротьбу. Але боротьбу не за здоров'я нації, а за посади, закупки і власний імідж. У нас немає ніякої реформи Супрун. У нас є абракадабра. Те, що в нас ви називаєте реформою, це ніяка не реформа, це експеримент. Мені здається, що повинні швидше рухатися, розгрібати ті завали, які нам дісталися. Але слова дещо розійшлися з реальністю. У нас обриваються ці лінії від дзвінків пацієнтів з тим, що ліків нема. З усієї України кожен день нам обривають телефони, що ліків просто немає.
З Інною Іваненко ми зустрілися восени. Тоді пацієнти України, організація, яку вона очолює, якраз готували звіт про проведені Міністерством охорони здоров'я закупівлі. Хоча попереджати МОЗ, що той повільно, але впевнено рухається у прірву і під кінець року на пацієнтів чекатиме катастрофа, почали ще весною. Ми на самому початку говорили про те, що Міністерство охорони здоров'я у зв'язку з тим, що змінювалися міністри, а потім не було політичної волі, а потім це був не пріоритет, не розпочало вчасно закупівлі за кошти 2020 року. А це, на хвилиночку, 38 величезних програм лікування, від яких залежить не тільки здоров'я, а й життя, напряму життя людей. А коли спрогнозована ними катастрофа настала, почали виходити на вулиці. Ми бачимо пацієнтські бунти. Міністерство охорони здоров'я говорить же про те, що залишки ліки є, у нас 5 мільярдів гривень, вони там десь є, де вони є, хто їх бачив. Ліків немає, і про це нам говорять пацієнти. Все дуже добре. Але в міністерстві риторика інша. От прям абсолютно. Бо якщо вірити МОЗ, то ліки у листопаді у нас не просто не закінчилися, а їх ще й, схоже, роздавати можна було. У порівнянні з минулим роком, станом на зараз ми забезпечені ліками. З квітня Світлана Шаталова відповідає за закупівлю ліків у міністерстві. На зустріч приходить із документами по 8 центральних програмах. І в цих документах все просто казково. Якщо орієнтуватися на річну потребу, то за даними МОЗ безкоштовних ліків не просто вдосталь, а деяких навіть із надлишком. Наприклад, препаратів від серцево-судинних захворювань у середині листопада залишилося навіть більше, ніж розрахункова потреба на цілий рік. Так само не мало бути проблем із ліками для онкохворих. На той момент їх теж залишалося майже 100%. Хоча, якщо вірити нашим чиновникам, то у нас і проблем з киснем в лікарнях не було, і з тестуваннями все добре, і взагалі ми найкращі. Але ж ви підписані на наш канал, тому знаєте, що в нас з тестами чи компенсаціями для лікарів. Лінки, до речі, ось тут. Ми направили доволі великі кошти на закупівлю засобів індивідуального захисту, на закупівлю обладнання спеціального медичного, на виплату заробітних плат лікарям. В багатьох речах європейці беруть приклад з нас. Цим треба також пишатися. Але красиві слова і красива статистика від МОЗ розбивається об не таку красиву реальність. С августа месяца мне ни разу не давали лекарства бесплатно, ни разу. Я сама покупала, первый это был иматиниб, я сама покупала его за свой счет, купила упаковку за 3500 гривен. Пропила, у меня аллергия была на него, мне не подошел этот препарат, мне отменили его в Киеве и назначили Тосин. Вікторії не пощастило і тут. На дешевший препарат у неї почалася алергія, тож його довелося замінити. Тасигна, або інакше нілотаніб, є у довідці від Шаталової. В цій табличці його більш як 400 тисяч капсул на 110 мільйонів гривень. Тобто 400 тисяч капсул, які могли б привезти ще минулого року, але не привезли. Ще в травні місяці нами була проведена відповідна роз'яснювальна робота, скажімо так, де ми сказали про те, що якщо закупівлі не розпочинаються зараз, ось прямо зараз, негайно і вчасно, ми восени точно вже маємо дефіцити. Ці ліки в найкращому випадку приїдуть в грудні цього року, в січні, в лютому, в березні, в квітні наступного року. Але якщо не розпочинаємо прямо зараз, то вони ставатимуть дедалі більшими, і ця проблема вона буде поглиблюватись. Арсен Жумаділов – керівник державного підприємства, яке займається закупівлями для МОЗу. В двох словах це працює так. МОЗ каже, що треба купити. ДП готує закупівлю. МОЗ підписує. ДП купує. Функцію купувати у самого міністерства забрали. Чому? Бо коли ще тоді МОЗ сам купував Тасигну, одна пігулка коштувала близько $50. ДП знайшло їх по 10. Ми, звісно, не стверджуємо, що саме через це, але стосунки між МОЗом і ДП погані і стають ще гіршими. До речі, ми читаємо всі ваші коментарі і намагаємося на них відповідати. А ще дуже любимо, коли ви коментуєте наші фотки в Інстаграмі. До речі, лінк на нього під відео. Після того, як ДП сказало, що нас очікує дефіцит ліків, якщо їх терміново не купити, МОЗ – ні, не купив ліки. Закрив від ДП статистику. В травні місяці
Ми мали доступ до інформації щодо очікуваних поставок, залишків, і відповідно ми могли вираховувати планові дефіцити по кожному МНН в кожному регіоні і розуміти всю цю ситуацію як в цілому по країні, так у розрізі кожного лікарського засобу і кожного регіону. Коли я вийшов тоді з публічною комунікацією, нам цей доступ був закритий. Якщо ти не бачиш проблеми, проблеми не існує. Якщо інші не бачать твоїх проблем, проблем не існує взагалі. Щоб було простіше, просто уявіть, на вас вдома чекає голодна родина і гості. Ваше завдання – купити продуктів на тиждень. Але що залишилося в холодильнику, ви вже забули. Що замовили рідні через доставку? Не знаєте? Так і з гостями не ясно, чи залишаться надовго, чи вже збираються розходитися. То що оберете молоко, яке цілком ймовірно може зіпсуватися, бо вдома в холодильнику лишилася відкрита пляшка, чи щось готове, щоб швидко всіх нагодувати, чи стратегічно запасетесь гречкою? Якщо, наприклад, ми знаємо, що щось їде, там немає дефіциту, то немає сенсу, наприклад, його вести вже зараз. Чому? Тому що лікарські засоби, вони мають певний термін придатності, це раз. Два, їх потрібно десь зберігати. В будь-якому разі ти маєш враховувати те, що вже є в країні, відповідності до цього вже ухвалювати свої рішення. Станом на зараз ми цього робити не можемо. У МОЗ закриття статистики пояснюють просто – не лізьте туди, де вам не місце. Це є функцією, конституційною функцією Міністерства охорони здоров'я, що стосується затвердження номенклатур і забезпечення населення якісними, безпечними та ефективними ліками. Що стосується ДП «Медичні закупівлі», у них функція записана в статуті – надавати консультаційні послуги з організації проведення процедур закупівель. Зі сторони все виглядає цілком логічно. Кожен відповідає за свою частину роботи. Але є проблема і переважно з тією частиною, за яку відповідає МОЗ. Тому що ввести статистику і щось із нею робити – дещо різні речі. Але ж не статистикою єдиною, бо після того, як доступ до неї для ДП закрили, на підприємство Жумаділова чекав ще один сюрприз. МОЗ повернув собі фактично повний контроль над тендерами. Тепер перед початком торгів і в процесі, і навіть після, будь-який крок медзакупівлі мають погоджувати з міністерством. Стоси паперів, які ми зі свого боку направляємо на МОЗ, в МОЗі, принаймні станом на червень, на липень, на серпень, зараз можливо ситуація трохи краща, але тоді була дуже низька виконавська спроможність і дисципліна, тобто вони губили листи, вони не відповідали на них тижнями. Стоп! А отут давайте ще раз і прям покроково подивимося, чому із закупівлями ліків торік було усе так довго. На прикладі тієї самої Тасигни. Навесні ДП попередило МОЗ про необхідність закупівлі. Статистику їм закрили одразу, а от документи для старту торгів надіслали тільки влітку. В червні ДП надсилає до міністерства першу партію документів на погодження. Міністерство їх погоджує через місяць. ДП відкриває торги, веде перемовини, обирає переможця, знову відправляє документи в МОЗ. І от, нарешті, тільки в листопаді закупівля завершена і повністю погоджена. Ще раз, між початком переписки і документальним завершенням закупівлі 5 місяців. А ще ж треба чекати на саму поставку. Коли ДП присилає, вам підходить, да. Ми говоримо, добре, ми закинемо на лікарів, на експертів. Лікарі сказали, окей, нам підходить. Або були і такі випадки, коли лікарі казали, ні, будь ласка, отут має бути по-іншому, отут інше технічне завдання, а отут там температура зберігання, або концентрація, або там ще якісь речі, вони повинні бути враховані, для того, щоб ми не опинилися в ситуації, коли ДП, наприклад, закупить ліки, а вони будуть лежати на залишках і ніхто їми користуватись не буде. Уся ситуація створена таким чином, що ДП і МОЗ можуть місяцями перекидати між собою документи. І як наслідок – відповідальність. Пацієнти шукати винних у відсутності таких потрібних їм ліків не можуть. У них інше завдання – вижити. Не я одна, многие люди, которые тоже принимают этот препарат, они тоже в такой же ситуации, как и я.
Ключові інтерв'ю до цього матеріалу ми записували ще восени минулого року. Тож станом на початок 2021-го вже дещо змінилося. Наприклад, пацієнти України вже встигли завершити і навіть презентувати свій моніторинг. За їхніми підрахунками, у минулому році не закуплено близько сотні позицій із переліку потрібних ліків. Крім того, встигли негативно оцінити роботу Міністерства охорони здоров'я у Рахунковій палаті. Там провал із державними закупівлями ліків і медичних виробів оцінили у мільярд. Тобто на мільярд нічого не купили, але є і хороше. Наприклад, ту саму закуплену тасивну вже обіцяють от-от почати розвозити по регіонам. Міністр охорони здоров'я приїхав на рейндж-ровері. Пане Максим, доброго дня! А як ви оцінюєте роботу міністерства за минулий рік в сфері закупівель? Все дуже добре. Ну, але є проблематика. Все, Ін, давай. А як дуже добре? Є проблематика, що ДП медичні закупівлі не закупила 23%. Ну, зараз вирішимо це питання.